Я хочу і вірю в те, що Україна буде процвітаючою державою європейською, тому що українців таке коріння, яке скільки зрубували вже, закатували у асфальт, а воно відростає трояндами. Скажи, будь ласка, партія РНР, без Саакашвілі, фактично, так? Да? Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні проводимо символічний флешмоб в форматі прес-конференції і перформансу. Ми не ставили собі за мету зібрати величезну кількість людей, але ми ставили собі за мету кілька завдань. Перше – це привернути увагу до чергових фактів корупції, які озвучує Онищенко, оскільки у нас немає жодних сумнівів в тому, що ці факти існують, і цих фактів буде з'являтися все більше і більше і більше. Ми вирішили проводити навіть без величезної підготовки, оскільки ми бачили, що факти ці замовчуються, вони забалакуються, або через інформаційні приводи їх намагаються просто забути. Ми вважаємо, що цього допустити в жодному разі не можна, оскільки ми вважаємо, що саме корупція у вищих ешелонах влади, передусім Порошенка, є сьогодні причиною того, що країна не розвивається, і є причиною того, що країна знаходиться в бідності. Це також є причина того, що панує свавілля і бандитизм по всій країні. Коли нам розповідають про те, що вимога платити вищу ціну за газ – це вимога МВФ, а насправді опиняється, що ми просто скидаємося олігархам на чергові яхти. Ми не проти багатства, ми за багатих людей, але ми проти заробляння на владних посадах, ми проти обдирання людей, які і так не мають за що жити, і тому ми маємо далі виходити на свої протести. Також дуже важливо зараз було донести комунікацію про те, що наші акції протесту будуть тривати. Ми не зупиняємося жодним чином, і найближчим часом ми оголошимо про наступний марш. Вони будуть продовжуватися. Ми не опускаємо руки. Разом з тим, у нас є сьогодні чудова новина, про яку більше детально розкаже Юрій Дерев'янко. Ми також запускатимемо паралельно, не підміняючи масовий протест, процедуру імпічменту. Це необхідна складова для того, щоб ми мали також юридичну складову, яка буде мотивувати нас працювати з народними депутатами. За цей час до найближчого маршу ми ставимо собі за наступні завдання. Перше. Фактично суть цього подання, про яке буде говорити більш детально Юрій Дерев'янко, оскільки це ми отримали нарешті роз'яснення регламентного комітету. Всі депутати, які виходили на марші проти олігархів, які заявляли з трибуни, що вони проти Порошенка, тепер матимуть чудову нагоду підтвердити це не тільки словами, але і діями. Для цього нам необхідно буде зібрати їхні підписи. І це буде одна з наших вимог під час наших масових акцій, акцій прямої дії, акцій під їхніми будинками, офісами. Ми будемо з ними спілкуватися, і нехай вони засвідчують, чи вони справжні опозиціонери, які проти Порошенка, чи вони фейкові, кишенькові партійці чергових олігархів. Це все буде дуже швидко зрозуміло, ми будемо це фіксувати на камери, ми будемо на це фіксувати під час стрімів на Фейсбук і будемо просити також журналістів це зробити. Тому, друзі, я ще раз хочу подякувати тим, хто зібрався. Ми не ставили, ще раз повторюсь, собі за мету зібрати величезну кількість людей. Ми сьогодні, фактично, головне завдання наше було провести флешмоб і прес-конференцію. Сьогодні також відбуваються акції в різних містах України, в різному також форматі, де головна теза – Коля – хороший парень. Ми хотіли також акцентувати в цій акції про те, що відбувається в адміністрації президента, і ще раз повідомити про оприлюднення плівки Онищенка.
Ми будемо звертатись також до Генерального прокурора і до НАБУ, щоб вони чим швидше почали розслідування фактів, заявлених в цих записах. Ми переконані, що таких фактів буде з'являтися все більше, більше і більше. Тому ми маємо бути дуже мобілізовані для того, щоб в потрібний момент поступово, так як це зробили громадяни в Єревані, саме таким мирним маршем, про який ми говорили, це якраз є той зразок, той приклад, який ми собі бачили і який ми маємо також наслідувати. Саме мирний протест, якого найбільше бояться. Тому ми вважаємо, що стратегія, яка була нами обрана, мирних маршів, мирних протестів, мирних пікетів, але радикального інтелектуального екстремізму, інтелектуального, інтелігентного, має бути продовжено. Сьогодні ви бачите, тут є актори наші, які нас підтримують в багатьох вже акціях в одязі Порошенка, який сьогодні сидить на українському народу. Він сьогодні проводить акцію хорошим парням, все по 10 мільйонів. Посади, призначення, тендери, доля в бізнесі, кришування, закриття кримінальних справ. І ми будемо далі розповсюджувати цю інформацію. Тому я звертаюся передусім до киян, які говорили, що наш протест чи здувся, чи ще щось відбулося, що ми не будемо далі протестувати. Ні, ми будемо протестувати, ми будемо далі виходити на марші, але також будемо їх доповнювати юридичною складовою. Дякую, друзі, за увагу. Іван Слободяник, член політради Руху Нових Сил. Слава Україні! Дорогие друзья, мы, как Ваня уже сказал, не собираемся сдуваться. Сдуваться будет тот человек, который слил, сдул и продал победу обычных простых людей на Майдане. На Майдане не побеждала элита, не побеждал олигархат, не побеждали чиновники. На Майдане победил обыкновенный простой народ, от имени которого, к сожалению, во власть пришли те же люди, против которых и стоял Майдан. Посмотрим на Армению, что происходит в Армении. Армяне усвоили опыт Майдана, как я понимаю, и не расслабляются. Несмотря на то, что первая волна Майдана победила, они решили не расслабляться и довести начатое до конца, чтобы их победу не украл уже армянский олигархат. Поэтому их требование очень простое. Никаких досрочных выборов, когда все деньги и инструменты у представителей власти. Новый уряд, новое правительство, время для того, чтобы люди заработали, и потом уже досрочные выборы. Вот так нам надо поступать и не упускать нашу победу. Почему Михаила Саакашвили выкинули из страны? Почему каждый второй день у наших активистов глупые, надуманные обыски в домах, в квартирах, у родственников и так далее? Почему это все происходит? Потому что перепуганный, испуганный Петр Алексеевич со своими хорошими парнями боится каждого нашего марша и собрания, как укуса змеи. Он понимает, что наши марши довели его популярность до минимума, до такого минимума, что он уже не попадает во второй тур президентских выборов. И он истерически начал сейчас бегать по всей стране, договариваться с хорошими парнями, с такими как Коля. Таких хороших парней, к сожалению, очень много в Украине. И делит уже и обещает всем расклады, потоки, неприкосновенность и так далее, и так далее. Мы не можем, конечно, и не будем этого допускать. Мы будем двигаться дальше и доводить начатое до конца, так же, как и доведут в Армении и во всем свободном мире. Совок, коррумпированный криптократический совок, один навсегда должен искорениться и уйти из Украины. Не заслуживает Украина того, чтобы мы все жили в совке. И нашими голосами, и нашим будущим торговали люди, как продукция шоколадного завода «Рошен». Мы с вами обязательно победим, и мы с вами будем драться до конца, чтобы у нас был единый кандидат от оппозиции,
у которого будет ваша поддержка, президенты. Будет нормальное правительство, которое будет иметь легитимность и поддержку народа. И не олигархические обранцы, а народные обранцы, которые случайно сегодня называются народными депутатами. Их народ, по сути, и не выбирал. Народ подставили, обманули, перехитрили, чтобы выбрать тех людей. Поэтому клептократический разводняк, клептократические шашки в Украине должны закончиться в этом году уже, потому что времени реально нет. Нас физически останется очень мало. Каждый день каждый из вас, каждый из ваших родственников, друзей покидает страну в поисках работы, существования, будущего и тому подобное. Так что не сдаемся, продолжаем и доводим начатое до конца. Мы думаем, что на днях мы объявим наступную дату нашего следующего марша. Будем готовиться к нашему маршу очень качественно, очень системно, чтобы следующий марш был окончательным и следующий еще марш, который доведет начатое дело до конца. Слава Украине! Дякуємо Давиду. До речі, друзі, ви знаєте, що у Давида суд незабаром буде. І так як просто відбуваються дивні речі з Северіоном Дангадзе, дуже дивні процеси відбуваються з судовими засіданнями Давида. І як тільки ми активізували зараз нашу діяльність, одразу вчора провелися обшуки у кількох наших активістів. Одного навіть відвозили в слідчий ізолятор СБУ. Відпустили, на щастя. І сьогодні ми також бачимо, що відбувається провокація. Під час того, поки ми чекали тут, роздавалися якісь дивні листівки, а актор, який знаходився з маскою Петра Порошенка, в нього намагалися її вкрасти, але наші хлопці забрали її назад. Тому все ми робимо правильно. І я хотів би буквально одну тезу доповнити, що те, що сьогодні ми обвалили рейтинг президента – це наша заслуга, це ваша кожного, хто виходив, це заслуга кожного з вас. Це і є народний імпічмент. Але ми маємо справу цю довести до кінця, не до перемоги, як ми привчилися вже говорити на цих маршах. Запрошую до слова Ольгу Галабалу. Слава Україні! Шановні друзі, колеги, люди, яких ми постійно бачимо на наших акціях протесту. Сьогодні ми зібралися тут дуже символічно. Порошенко, після того, коли вигнав Михайла Саакашвілі з країни, після того, коли вони всіх намагалися залякати терактами в парламенті і так далі, насправді робили психологічну маніпуляцію над всіма українцями. Вони думають, що люди опустили руки і що ніхто більше протестувати не буде. Але це не так. І сьогодні ми зібралися тут, щоб дуже активно поновити наші акції протесту. Хто за те, щоб ми далі виходили, аж допоки Порошенко піде геть з України і сяде за грати? Хто за, підніміть, будь ласка. Друзі, сьогодні я наголошую, ми зібралися на флешмоб. Зібралися саме ті люди, які відчувають і знають, що ми маємо рухатися вперед, продовжувати наші акції протесту. Я нагадаю, що ціллю наших акцій протесту є демонтаж старої політичної еліти, є швидке перетворення України через прихід до державного управління нових людей, нового політичного класу. І першою нашою вимогою на цьому шляху є відставка Порошенка. Як сказав вже Іван, ми перший крок зробили. Протягом грудня, січня і лютого, мирно виходячи на вулиці, ми змогли повністю обнулити рейтинг Порошенка без ЗМІ, без національних каналів, без грошей, тільки народною ініціативою і тільки тим, що кожним нашим виходом ми все більше і більше масок зривали з влади. Тому сьогодні ми говоримо про те, що ми поновлюємо, посилюємо і продовжуємо наші акції протесту. Це перше. Друге, про що я хотіла вам сказати. 6 місяців, відколи ми 17 жовтня вийшли під парламент і до 17 квітня, ми не отримували жодної відповіді від Верховної Ради України. Повна мовчанка, повне ігнорування. Нам розказували, що імпічмент неможливо запустити в парламенті як процедуру, тому що немає закону про тимчасові слідчі комісії і потрібен окремий закон. Ми закон подали, ми його вимагали, це все ігнорувалося. Але 17 квітня ми отримали перше офіційне роз'яснення з парламенту, де
всі ці тези, які говорили про роботу на ефірах, не підтвердилися. Ми отримали офіційне роз'яснення, що ініціювати процедуру імпічменту Порошенка в парламенті, можливо, без жодного додаткового закону, шляхом збору 226 підписів народних депутатів і внести письмове подання в парламент. До цього ця процедура була заблокована. Я наголошу ще раз. Тому зараз ми будемо сьогодні ініціювати, про це буде говорити народний депутат Юрій Дерев'янко, будемо ініціювати, згідно Конституції, згідно регламенту Верховної Ради України, процедуру імпічменту Порошенка після того, як після шестимісячного мовчання ми нарешті отримали відповідь від парламенту, яка дозволяє і дає можливість це зробити. Ми розуміємо, що нам потрібно 226 підписів народних депутатів. Сьогодні, завтра, післязавтра, у неділю, у всіх містах України, у кожному обласному центрі відбудуться також акції протесту, де люди вийдуть на вулиці своїх міст і висловлять вимогу до своїх народних депутатів підписатися під цим поданням щодо ініціювання процедури імпічменту Порошенка. Наше завдання до 15 травня, а саме це буде перший день сесії в Верховній Раді, зібрати 226 голосів. Ми закликаємо всіх. Приїжджайте в громадські приймальні своїх народних депутатів в своїх областях. Говоріть з їхніми друзями, близькими, рідними. Пишіть їм, телефонуйте їм. І звертайтеся з вимогою від народу підписатися під поданням за ініціювання імпічменту Порошенка. Це те, що ми маємо зробити до 15 травня. І це те, що ми маємо вимагати наступні сесійні тижні від парламенту. І я повторюю, що тільки 17 квітня ми отримали це офіційне роз'яснення, і в нас з'явилася така юридична можливість. Цьому це друге, що ми будемо робити в рамках наших акцій протесту. Поновлювати наші марші, звертатися з вимогою і наказом до народних депутатів для того, щоб ініціювати процедуру імпічменту Порошенка. Всі згодні з таким планом дій? Дякую вам дуже. Слава Україні! Дякуємо, Олю. Запрошую до слова Юрія Дерев'янка, народного депутата України. Слава Україні! Дорогі кияни, дорогі українці! Скажіть, будь ласка, що нам робити з вами, коли гарант Конституції, президент України вчиняє злочини, порушує закон? Що нам робити, коли він своїми діями, своїми командами наносить збитки держави України, і при цьому біля нього формується величезна команда таких самих посіпак, які виконують його незаконні вказівки? Що нам робити в тому випадку, коли до цього часу ми не отримали ефективного закону, швидкого, спрощеного, коли президента можна відправити в імпічмент, відставку? Нам з вами треба рухатись тим шляхом, який сьогодні нам зрозумілий, який об'єднує український народ, який дає можливість ініціювати по злочинному законодавству процедуру імпічменту, ініціювати відповідно до 111 статті Конституції, відповідно до 171 і 172 статті Регламенту Верховної Ради, ініціювати відповідний процес, який називається проект постанови Верховної Ради про ініціювання питання про усунення президента України Порошенка Петра Олексійовича з поста в порядку імпічменту. Ви підтримуєте такий крок? Ми разом з нашими журналістами, депутатами, активістами поклали пояснювальну записку в обґрунтування необхідності прийняття проєкту наступні факти, які потребують розслідування. Я хочу сказати всім українцям і журналістам, які тут присутні, що, на превеликий жаль, жодний правоохоронний орган сьогодні, відповідно до чинного закону, не може розслідувати безпосередні злочини президента. Це може робити виключно за певною процедурою, яка передбачена 111 статтею і 93 статтею Конституції. І ця процедура може тоді розпочатися, коли ми започатковуємо питання усунення президента України Порошенка з поста у порядку імпічменту. Коли ми робимо таку ініціативу і це ініціюємо,
ми маємо шанс розслідувати всі ті факти злочинів, про які я зараз хочу сказати. Перше. Ви знаєте всі про факти, оприлюднені журналістами-розслідувачами з Центру розслідування корупції на основі даних міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів про наявність у Петра Олексійовича Порошенка незадекларованого майна, корпоративних прав та коштів, які розміщуються в офшорних юрисдикціях, та уникнення ним оподаткування в Україні на суму понад 25 мільйонів доларів. Це є перший факт, який потребує розслідування і який є в основі обґрунтування. Друге. Ви знаєте і багато чули про інформацію про впровадження схеми «Роттердам Плюс», за допомогою якої з кожного українця Ахметов, його оточення, а також, вірогідно, і президент Порошенко отримує вигоду. І цю схему «Роттердам Плюс» незаконно впровадив президент Порошенко разом з Ахметовим, яка внаслідок закупування вугілля за завищеними цінами привела до підвищення тарифів на комунальні послуги та забезпечила понад 25 мільярдів гривень прибутку олігарху Ахметову та його партнеру Порошенко, що став фактичним співвласником компанії ДТЕК. Це є другий факт, який лежить в основі подання стосовно початку ініціювання процедури імпічменту. Третє. Інформація оприлюднена журналістами газети New York Times, німецькими журналістами газети Frankfurter Allgemeine Zeitung, українськими журналістами в обкраданні української армії, зароблянні корупційних статків в сфері оборони, постачання українській армії обладнання за завищеними цінами, які виготовлені на підприємствах власником, бенефіціарним власником, тобто вигодоотримувачем яких є Петро Олексійович Порошенко, та здійснення тиску на НАБУ та суди з метою приховування фактів цієї корупції. Мова йде про закупівлю бронетехніки на Оленській кузні, мова йде про продаж української армії катерів, які виготовляються на заводах Порошенка по завищених цінах, мова йде про продаж палива нашої української армії за державні бюджетні кошти. Це є третій факт, який лежить в основі подання. Четверте. Інформація про факти, які містять ознаки злочину щодо замовлення ремонту фрегату «Гетьман Сагайдачний» на 15 мільйонів гривень у ПрАТ «Завод Кузня» на Рибальському, кінцевим бенефіціаром якого є Порошенко та Кононенко. Кононенко – це бізнес-партнер, народний депутат, який заступник голови фракції блоку Петра Порошенка у Верховній Раді. Наступне, п'яте. Інформація оприлюднення в ЗМІ щодо володіння незадекларованими зерновими та крохмальними бізнесами в державі-агресорі Російської Федерації, а також ведення бізнесу з Новошахтинським нафтопереробним заводом, який є постачальником палива на тимчасово окупованій території України, торгівельний дім КАМАЗ, який знаходиться під санкціями Ради національної безпеки та оборони України. Ці факти також чітко викладені з усіма даними, з інформацією, яка потребує розслідування. Шосте. Інформація оприлюднення в ЗМІ про інвестування Порошенком 100 мільйонів доларів та отримання прибутків у державі-агресор Російської Федерації Липецькій фабриці у сумі 1,4 мільярда гривень за час війни в Україні. Сьоме. Наступне. Ви всі чудово знаєте, що Липецька фабрика є власністю Порошенка, вона працює в Росії, сплачує податки країні-агресору, і за ці гроші, власне, агресор фінансує свої збройні сили, які вбивають наших солдат, наших українських громадян, і які анексували Крим і окупували Донбас. Сьомий факт. Інформація оприлюднення в ЗМІ народними депутатами стосовно отримання в розмірі 10 мільйонів доларів від колишнього міністра екології та природних ресурсів України Миколи Владиславовича Злочевського та передачі ним Петру Олексійовичу Порошенку 50% газового бізнесу, результатом чого стало закриття кримінальних справ проти Злочевського і звинувачення утримання хабаря Петром Порошенком у сумі 6 мільйонів доларів за реєстрацію кандидатом в депутати Олександра Онищенка, здійснення підкупу народного депутата на користь Петра Порошенка. Ви чудово знаєте, що це також було оприлюднено засобами масової інформації, як записи Онищенка, де він чітко говорить про факти, які мали місце, і це також те, що лежить сьомим пунктом у підставі для ініціювання імпічменту. Наступне. Восьме. Інформація оприлюднення в ЗМІ щодо передачі контролю над частиною нафтопродуктів Самара-Західний напрямок – це нафтопровід та Грозний Армавір Трудова. Протяжність, увага, 1433 кілометри нафтопроводу
який проходить по території України, який єдиний не став українською державною власністю після розпаду Радянського Союзу, всі інші нафто- і газопроводи, ті, які знаходились на території України, стали державною власністю України. Цей нафтопровід 1433 кілометри протяжністю, який пролягає через територію України, він зараз експлуатується олігархом Курченком, Віктором Володимировичем Медведчуком та отримує Порошенко 25% прибутків за дахування цієї незаконної оборудки. Тобто президент задіяний у цій схемі, де до цього часу, на 27-му році незалежності, Медведчук, Курченко і інші використовують нашу українську по факту трубу, яка зараз зареєстрована на різні офшорні компанії, і під дахом Порошенка ця вся схема існує і також прокачує величезну кількість контрабандних нафтопродуктів. Це 8-й пункт. 9-й. Інформація у ЗМІ про незаконне захоплення земельних ділянок, зокрема захоплення землі у так званому царському селі у місті Києві. Шановні кияни, ви чудово знаєте, де це місце, яка вартість там землі. У центрі міста Києва і отримання 100-мільйонних пільг та несплати земельного податку, ПрАТ, завод «Кузня» на Рибальському. Купівля землі на торговельно-розважального центру за зниженою ціною і захоплення бази відпочинку у селі Козин, де зараз знаходиться маєток Порошенка. 10. Інформація, оприлюднена активістами Центру протидії корупції, про те, що 1,5 мільярдів конфіскованих грошей Януковича спрямовано на корупційні дотації друзів Порошенка, так званих «любих друзів», а саме аграрних олігархів Юрія Анатолійовича Косюка та Олега Романовича Бахматюка. Це його бізнес-партнери, з якими він ділиться грошима. І ті гроші, які ми конфіскували, які конфіскували у Януковича, Порошенко 1,5 мільярдів гривень спрямував саме своїм любим друзям. Не на захист, не на зміцнення української армії, не для того, щоб збільшити нашу обороноздатність, а своїм любим друзям Косюку і Бахматюку. Одинадцяте. Інформація оприлюднена в засобах масової інформації про ведення Порошенком всупереч законів України спільного бізнесу із російським олігархом Костянтином Івановичем Григоришиним та отримання внаслідок цього багатомільйонних доходів. Шановні українці, ці всі факти потребують ретельного розслідування. Ми ініціюємо початок процедури імпічменту, яка передбачає 226 народних депутатів, підписи народних депутатів повинні бути поставлені на документі, які ми сьогодні отримали з Верховної Ради. Перший підпис вже тут є. Перший підпис стоїть. Це є документ, який прошито та пронумеровано. 22 аркуші. Апарат Верховної Ради, управління кадрів. Письмове подання про ініціювання питання про усунення президента України Порошенка з поста в порядку імпічменту. Суть колективної ініціативи народних депутатів. І ми хочемо, щоб кожен українець, який хоче покласти край цьому свавіллю, який хоче, щоб в Україні, так само, як в інших демократичних країнах, будь-який злочинець був покараний. Немає значення, яка його посада. Немає значення, чи він народний депутат, чи він президент, щоб будь-який злочинець був покараний. Ми хочемо, щоб кожен народний депутат поставив тут підпис свій. А наші громадяни України вимагали від своїх мажоритарних народних депутатів і тих народних депутатів, які попали по списку в парламент, не дахувати топ-корупцію в Україні, не дахувати можливі зловживання президентом України, а дати можливість їх розслідувати. Підпис на цьому бланку – це свідчення того, що кожен народний депутат, який сюди його поставить, хоче, щоб це було розслідувано. Якщо хтось не хоче поставити цього підпису, це буде означати, що він покриває ці злочини, бере участь в цих злочинах, або також поєднаний і зв'язаний з цими злочинами. Я би дуже хотів, щоб в Україні так само, як і у Південній Кореї, коли президент вкрав і вимагав, і отримав 10 мільйонів хабаря, сів за грати. Ви знаєте, що в Південній Кореї посадили президента на 24 роки за те, що президент Південної Кореї отримав 10-мільйонний хабар. Мало того, цей президент південнокорейський ще має заплатити близько 17 мільйонів доларів у бюджет Південної Кореї. Тому, шановні українці,
Я переконаний, що все залежить від нас. Саме ми можемо зараз дати такий, знаєте, потужний імпульс кожному народному депутату приєднатися до цієї ініціативи, підписати це подання, ініціювати процедуру імпічменту і продовжувати наш мирний протест. Наші друзі, наші вірмени дуже добре нам показали приклад. Вони нам показали приклад, як треба перемагати, як треба не боятися, як треба в мирний, спокійний спосіб, масовий, долати будь-яких корупціонерів і будь-яких негідників, які тимчасово застряли на вищих щаблях влади. Я впевнений, що все у нас вийде, ми обов'язково переможемо. Дякуємо за увагу. Дякуємо. Молодець! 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 Друзі, я зараз, користуючись нагодою, хочу звернутися до народних депутатів. Передусім до опозиціонерів, до керівників фракцій опозиційних, до лідерів партій опозиційних. У вас є прекрасна нагода сьогодні об'єднатися навколо цієї ініціативи. Також я звертаюсь до представників провладних партій. Якщо ви вважаєте, що плівки Онищенка – це фейк, у вас є прекрасна можливість це довести. Підпишіться під цією ініціативою, і якщо вона не підтвердиться, ви опинитеся праві. Я думаю, що ми зараз їм повинні нагадати всі, що народ буде за правду. А правда на нашій стороні, і нагадаємо, в чому вона полягає. Відставка! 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 Дорогі друзі, ми будемо також поступово представляти нашу велику команду із міста Києва, з різних областей, показувати обличчя, яких, можливо, ви не знали, але які були постійно з нами в цьому процесі великого масового протесту. Хочу запросити до слова Руслана Петрушина, керівника Шевченківського осередку Руху Нових Сил. Друзі, що я вам хотів сказати? Учора в день ми були і підтримали Северіона Дангадзе, керівника Київської обласної організації. Увечері вже наступного нашого друга затримали, і ми знову його поїхали і підтримали. Влада помиляється, думаючи, що нас можна запугати. Влада робить помилки. Але вона не розуміє, що проти неї стоїть зараз не Рух Нових Сил чи інша будь-яка партія. Проти неї стоїть весь український народ. Вірмени 2 дні тому показали, як мирний протест може перерости і змінити всю владу в країні. Наші дії також на це направлені. Ми хочемо змінити цю владу у мирний, безкровний спосіб, і це можливо. Тому я прошу кожного з вас, кожного, хто нас зараз слухає, приходити, тому що наші дії направлені в першу чергу, знаєте, для того, щоб наше життя покращилось. І покращилось насправді, не як це було на бікбордах написано у Порошенка. Ми виходимо не за когось, а за себе, за своїх родичів, за своїх близьких. Ми виходимо за майбутнє нашої країни. Від себе хочу сказати, що як керівник-координатор Шевченківської районної організації, я запрошую всіх. Зараз ми будемо активізуватись і вирішувати не тільки проблемні держави, але і проблеми, які існують в Києві, які існують в районах Києва, які потрібно вирішувати не потім, а зараз. Дякую. Дякуємо. Друзі, запрошую до слова Лізу Богуцьку. Ви бачили, як минулої неділі був феєричний пікнік. Я думаю, що Ліза про це сама краще розповість. Доброго дня, друзі. Ну, взагалі-то я не хотіла про цей пікнік, це вживання настояв так. От
В субботу мы собрались, и мы перед этим анонсировали большую поездку очередную к нашему гаранту Петру Алексеевичу. И понимали, что Петр Алексеевич приготовится, как всегда. Там будут стянуты войска Нацгвардии, будет весь бомонд нашей полиции, бомонд тетушек и бомонд бабушек, которые требуют не застраивать Днепр, как будто это мы застраиваем его, а не сам Петр Алексеевич или наш мэр, боксер. Ну, поехали мы к Юрию Витальевичу Луценко, и слава богу, там никого не было вообще, то есть... Ни один полицейский нам не смог препятствовать. Мы там провели прекрасный уикенд. Генеральный прокурор, конечно, к нам не вышел, но через занавесочку выглядывал. И во всяком случае услышал все, что мы ему сказали. Я, в общем-то, хотела сейчас о другом сказать. Я хотела сказать о том, что наши мирные акции сейчас возобновляются. Я недавно услышала нашего известного политолога Карасева, который сказал: «РНС умер». Михаила нет, РНС умер. Нет, РНС не умер. РНС просто взял передышку и теперь начинает дышать опять, вторым дыханием. Наши мирные марши вот сейчас можно совершенно точно сопоставить с тем, что произошло в Армении. Вот смотрите, сколько много людей в Фейсбуке, в Твиттере, где-то на улице говорят о том, что... Наши мирные хороводы ничего не дают. Мы ничего не добьемся, вот только если радикально, вот только если их вешать, если их стрелять, резать горло и так далее. А вы знаете, почему идут эти месседжи и от кого они идут? Вы посмотрите, что делает власть. Она все время говорит о том, что она не допустит кровопролития. Вы посмотрите, что это такое. Мы говорим, мы выходим мирными маршами, а власть нам говорит, что она не допустит кровопролития. А почему она всегда настаивает на этом? Потому что она нам пытается внушить, что ее снять можно только с кровопролитием. А почему? Потому что она пришла через это кровопролитие к власти. Она уселась через кровопролитие в свои места. И рекомендует нам убирать ее только через кровопролитие, тогда, когда совершенно адекватно она будет к народу применять противодействие. Будет действовать силой против силы народа. Поэтому есть единственный способ, это мирные марши. И Армения сейчас нам показала, что без единой капли крови они могут выйти, и они могут добиться. Они там, а мы здесь. Но нам нужно это количество людей, которые сейчас разочарованно сидят дома, смотрят в мониторы экранов, телевизоров и говорят о том, что так плохо, но вас так мало выходит. Они говорят о нас, что нас мало выходит, но сами сидят и не выходят. Я сегодня утром опубликовала в своем Фейсбуке прекрасное стихотворение одного нашего народного поэта. Я не помню его уже наизусть, но суть в том, что молодой парень, участник боевых действий, зашел в маршрутку и показал свое удостоверение. И как на него озверился водитель этой маршрутки. И что делали рядом сидящие? Один поправил себе пенсне и посмотрел в окно, другой сидел с наушниками, какая-то тетка кричала: «Сколько еще будем выяснять, поехали!» И в итоге этот парень вышел из маршрутки. Он защищал нас всех, а мы все не можем защитить его. Вот это точно такой же маленький иллюстративный момент относительно того, что какая-то маленькая кучка людей выходит для того, чтобы изменить страну, а весь остальной народ, кто-то поправляет наушники, кто-то смотрит в окно, кто-то говорит: хватит, надо работать, давайте поедем дальше. Вы хотите, вы же тоже хотите жить лучше. Вот для того, чтобы жить лучше, нужно выходить. Уже не холодно. Уже не нужно бояться, что на морозе нас будут держать лицом к полу. Во всяком случае, уже тепло, загорим, если что. Вы знаете, вот единицы делают историю, но огромная масса людей помогает этим единицам поднять и сотворить для себя же будущее. Давайте выходить, давайте делать, давайте будем вместе, и давайте потом, как армяне, будем гордиться
не то, что, вот, понимаете, произошло на Майдане. Вот мне очень многие задают вопросы о том, что почему вы считаете, что это был государственный переворот. А я всегда говорю, а можно ли считать революцией достоинства Луценко генпрокурором? Или можно считать революцией достоинства Порошенко президентом? Или Турчинова руководителем СНБО, который сдавал Крым? Можно ли это все считать революцией достоинства? Революцией достоинства можно считать только то, что мы объединились и свергли предыдущую власть. Но никак нельзя считать то, что новая, пришедшая власть ободрала народ до нитки, унизила, оскорбила, растоптала и убила. И посадила в тюрьмы. Вот это, эту часть революции я называю государственным переворотом. И об этом, кстати, говорил Луценко, когда говорил о том, что второго он не допустит. То есть в первом он участвовал сам. Мы помним, как он призывал людей к сопротивлению и к свержению той еще тогда законной власти. Еще тогда законной. И он говорил о том, что завтра прибудет оружие. Вот оно едет из Львова, и завтра мы получим, и будем уже вооруженно сопротивляться. А теперь он судит майдановца, героя, народного героя Ивана Бубенчика за то, что тот перевернул ход истории Майдана. За то, что тот сделал то, после чего Беркут побежал. И Луценко сейчас хочет его осудить. За то, что сам призывал свергать власть, но теперь не допустит того, чтобы эта власть ушла. Поэтому есть один единственный способ. Выходим, давим и выдавливаем их. Всех до одного. Дякую, Лиза. Одну секундочку, я вот здесь забыла, Машенька, можно тебя? Я вот здесь забыла представить наше молодое поколение. Это девочка молоденькая, она сама захотела сегодня прийти и сказала, я приду на революцию, потому что я хочу здесь жить, я не хочу никуда уезжать. И я буду здесь стоять с вами вместе. Вот эта вот маленькая героиня, она обязательно займет свое место в будущем нашей страны, в нашей политике. И она знает сейчас уже, что такое жить плохо и что нужно делать для того, чтобы жить хорошо. Что-нибудь скажешь, Машуля? Слава Україні! Дякую. Друзі, якщо дозволите, після такого змістовного виступу Лізи і після слави Україні Маші, я пропоную завершити наше зібрання, тому що я знаю, багато людей приїхало з роботи під час обідньої перерви. Тому висновок, який ми повинні зробити з сьогоднішнього зібрання. Перше, ми продовжуємо наші акції протесту, доповнюємо їх юридичною складовою. Акції протесту будуть як у вигляді масових маршів, так і у вигляді акцій прямої дії, спрямованої передусім на депутатів. І в тому числі по регіонам і в місті Києві. І в неділю найближчу ми повідомимо яку, я думаю, що це буде, напевно, скоріш за все, кінець травня. Ми повідомимо завчасно, щоб ми могли вже тоді масово зібратися. А сьогодні дуже вам дякую, що ви знайшли час і зібралися. До зустрічі. Слава Україні! Yeah.